Вже внаслідок масованої російської атаки в Україні загинули 42 людини, серед них четверо дітей. Також 190 людей отримали поранення. Після ракетного обстрілу в лікарнях України перебувають близько сотні людей. Їм надають всю необхідну допомогу. Загалом пошкоджені майже 100 об'єктів. Дитячі лікарні, звичайні житлові будинки, дитячі садочки, пологовий будинок, коледж, бізнес-центр, промислові підприємства і не тільки.